Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо говорити про найманців, європейських найманців середньовіччя і більш пізньої доби. Ми вже говорили про ланцнехтів, кондотьєрів, швейцарську піхоту. Сьогодні будемо говорити про очільника і власника найбільшої приватної військової компанії в історії людства – Альбрехта Валенштайна, повне його ім'я Альбрехт Венцель Еусебіус фон Валенштайн. На хвилиночку за свої гроші снаряджав спочатку 3 тисячі, починав з 3 тисяч, потім 50 тисяч, а потім водив у бій війська до 120 тисяч повністю своїм коштом. Ми поговоримо також про те, чому в сучасному світі найманці просто не мають історичного права на життя, і чому навіть тактика Валенштайна по великому рахунку була для нього стало б у майбутньому провальною, якби його не вбили. Отже, Альбрехт Венцес Еусебіус фон Валенштайн. Хоча його прізвище звучить так по-німецьки, насправді то він чех із давнього чеського і великого роду Вальштайнів. Замолоду, ще малим став сиротою, його виховував дядько, вчився він в єзуїтському ліцеї, колегіумі. І це дуже важливо, тому що мова потім піде, він один із основних персонажів першої в Європі отакої тотально кривавої 30-літньої війни, яка велася в тому числі, ну, як завжди, за ресурси, але там був релігійний підтекст. І це важливо, що Валенштайн народився чеським протестантом, але потім через службові потреби він перейшов у католицтво. Отже, сирота, дядько, єзуїти. Він замолоду проявляв таланти, навчався, мандрував по Європі. І хоча він був родовитий, але він був надзвичайно бідний. І отак потихеньку він почав робити військову кар'єру. Воював наймолодшим офіцером проти турків, потім проти Угорщини, потім проти Венеції. До речі, в венеційській кампанії він проявив уже себе як талановитий, ще не воєначальник, а талановитий, сміливий, толковий офіцер. Він здійснив із своїм підрозділом 700-кілометровий марш і прорвався на допомогу обложеному місту, прорвався туди, привіз зброю, припаси, молодець. І таким чином його помітили при дворі. Імператор Священної Римської імперії німецької нації, яку, як ми знаємо, за Вольтером була і не священною, і не римською, і не імперією, і не німецькою нації, тим не менш його приблизив до себе імператор Матвій, ми скажемо, на німецькій буде це Матеус або на чеській Матіаш. Матвій. От, почав його до себе приближати, але невдовзі Матвій склав повноваження, не будемо на цьому зупинятись, і імператором став Фердинанд ІІ. І от тут в житті Валенштайна, молодого ще, відбувається важлива річ, він дуже вдало одружується. Він одружується на жінці старше нього, але дуже багатій. І за кілька років вона помирає. Причому цілком можливо, що він її любив, тому що він дуже піклувався потім її могилою. Але він стає одним із найбагатших вельмож імперії. І тут трапляється 1618 рік, початок 30-літньої війни. Валенштайн ще не той, якого ми будемо знати потім. Що таке 1618 рік? Католики в Чехії починають перетискати протестантів. І в Празі трапляється друга в історії Чехії дефенестрація. Це коли повсталі чехи викидують з вікон імперських чиновників. Вперше це сталося рівно 200 років тому, в 1418-му, початок гусицьких війн, після спалення Яна Гуса, коли от так само чехи повикидували католиків, які їм отут уже сиділи, католицьких чиновників, з вікон своєї ратуші. Дехто вбився на смерть. Цього разу вбили не на смерть. Ну, є така версія, що їх спеціально викидували в купу нечистот, ну, щоб вони шмякнулися з вікон так, щоб не позабивались. Але трапляється чеське повстання, це початок 30-літньої війни. Валенштайн заможний. У імператора Фердинанда ІІ не вистачає власних коштів, хоча армію він таки подавляти чехів послав. Але Валенштайн приходить на допомогу імператорам, оскільки він багатий, із своїм тротисячним полком.
приходить на для того, щоб подавити повсталих в Богемії і Моравії. І робить він це настільки вдало, що по факту він стає керівником цієї кампанії. Да, там є імператорські війська, але невдовзі їх очільник гине. І хоча Валенштайна офіційно не призначають, поки що не призначають головнокомандувачем, він вирішує всі вправи, він проявляє себе як талановитий організатор, як талановитий воєначальник, як жорстокий воєначальник, тому що 27 ватажків повсталих він стратив, ну і там страти продовжувались, він так кров'ю залив Богемію. І він по факту стає головним на цій землі. Потім йому дадуть герцогство, але не це, неважливо. Що він робить? Богемія – це срібло. Це срібло Європи, там друкується все. І оскільки він по факту володар цих земель, хоча і поки що формально не призначений, він починає опікуватись господарськими справами, він починає вести бізнес, і він починає навіть друкувати власну монету, причому монету порчену. Вона за номіналом 8 разів дешевша, гірша за звичайний гульден. Але так звані валенштайнівські гульдени починають гуляти, звісно, нікому це не подобається, хоча сьогодні це надзвичайна рідкість, вони так і називаються, валенштайнівські гульдени. І він стає неймовірно багатим. Його статки оцінюють в 30 мільйонів гульденів. І все це він наживає на чеських територіях. До речі, треба сказати, що коли він отримав спадщину від дружини, то він, на відміну від інших аристократів, за що його потім зневажали, він опікувався своїм господарством. Він сам вів справи, займався бізнесом. Для аристократів того часу це було якось, знаєте, неприйнятно, не те. Але закінчується і успішно для імперії закінчується, ну вони поки що не знають, що це лише перший етап майбутньої 30-річної війни, так званий богемський етап. Але в Чехію вторгається Данське королівство на території священної, на північні землі, на території Священної Римської імперії. У Фердинанда не вистачає військ. І отут, після отримання спадщини і після вдалої богемської кампанії, у Валенштайна трапляється ще один важливий момент. Оскільки йому бабла просто вже нікуди дівати, хоча він навіть врятував там імператорську казну і, треба віддати належне, повністю віддав, ну, можливо, ще залишив собі, повністю її віддав Фердинанду II. Але він виходить на Фердинанда із пропозицією. Слухайте, а давайте я за свої кошти споряджу армію. Вам нічого платити не треба. А моя армія мені ще й заробить, тому що я сам буду піклуватись про них, сам буду їм щось виплачувати, але я їм буду виплачувати з того ж, що вони самі і награбують. І таким чином вони збагатять і себе, і свого командира, тобто мене, Альбрехта Валенштайна, і принесуть військову користь вам, шановний пане імператоре. І цей план вдається. Причому імператор говорить, а мені потрібно 1020 так, бойових юнітів. Тому що говорить, а давайте я вам зроблю 50. І тут звучить важлива фраза, яку сьогодні обговорюють історики. Валенштайн говорить, тому що 50 тисяч найманців прокормити дешевше, ніж 10. Здавалося б, парадоксальна фраза, але насправді практика показала, що потім так воно і є. І оця 50-тисячна армія, безумовно, принесла йому перемогу над данцями і таки неймовірно його збагатила. Найманці з усієї Європи поїхали служити Валенштайну, тим більше, він його обожнювали солдати. Він проявляє себе, по-перше, як толковий командир, по-друге, він займається бізнесом, логістикою, він особисто ходить у бій. Це солдати особливо цінять. І Валенштайн таким чином стає легендою. Але давайте пригадаємо, що його не любить німецька, ну і взагалі імперська, скажімо так, аристократія. Тому що вони вважають його вискочкою, зухвальцем і авантюристом. Причому вважають абсолютно правильною, тому що він і був вискочкою, зухвальцем і авантюристом, і до того ж жорстоким горлорізом. Хоча талановитим, треба віддати йому належне. Проти нього зріє перша змова, на нього доносять імператору, що, мовляв, дивіться, він занадто сильно піднявся. І імператор цілком логічно виходить з того, слухай, ти нажерся на своїх військових перемогах,
досить. І його відстороняють, але відстороняють дуже в невдалий момент. В цей час Польща, да, і треба сказати, що найманці Валенштайна проявили себе надзвичайно жорстоко. Їх так і називали, їх називали сарана Валенштайна. Тому що вони як сарана захоплювали території, ну і виносили звідти, власне, все. Унітази, посудомийки, пральні машини і так далі, і тому подібне. От, отже, Валенштайна поки що відстороняють, але в цей час Польща, яка до того воювала з першим шведським королем-воїном Густавом II Адольфом, помирилася із Швецією, і протестантська Швеція йде на німців. Знову потрібно воювати, а армії немає. І Валенштайна, якого до того от щойно відставили, починає Фердинанд II кликати назад, а Валенштайн ще й не хоче. Він дає себе поумовляти. І згоджується очолити військо, там вже будуть війська і по 100, і по 120 тисяч, лише на умовах, що він буде всі владні повноваження у війську матиме лише він. Він починає війну проти шведів, і тут військова вдача зраджує Валенштайна, він терпить поразку під Нюрнбергом, тому що Густав Адольф захопив Нюрнберг, Валенштайн кілька місяців облягав цю фортецю, так і не міг взяти. І у відкритому бою вперше зійшлись дві легенди 30-річної війни, один проти одного – Валенштайн і Густав Адольф. У битві під Люцином Густав Адольф гине, але шведи, які навіть втратили короля, все одно розбивають наймане військо Валенштайна. І це ще не закат його кар'єри, тому що ресурсів у нього вистачає. Але тут виникає друга змова проти нього. Знову на імператору доносять, що Валенштайн занадто сильно піднявся. Можливо, Валенштайн сам хоче стати імператором. Валенштайн увійшов у змову і переписується з протестантами. Оце навішують на вуха імператору, і імператор віддає наказ: «Позбавте мене від Валенштайна». Я не буду зупинятись на деталях його вбивства. Його зраджує особиста гвардія, перебивають весь його штаб. Валенштайна знаходять в постілі, він розуміє, що настала його смерть, підходить до стіни і дає проштрикнути собі груди алебардою. Чи мав Валенштайн політичні амбіції? Безумовно, але чи мав він якісь мету переходу до влади? Ми не маємо цього підтвердження. Але ми і не маємо підтвердження, що він такої мети не мав. Але, окрім того, він був тяжко хворий, він вже знав, що помирає, скільки йому там залишилося, хто його знає. От так ця людина зустріла свою смерть. І тут важливо, чому найманці на кшталт Валенштайна, найбільша приватна армія, військова компанія світу, 120 тисяч на своєму максимумі. Чому тоді могло бути, а сьогодні цього не може бути? Дивіться, по-перше, тоді воювали постійно. Війна була нормою. Найманці були потрібні усім. Сьогодні війна поза нормою. У найманці просто не матимуть роботи в нормальному світі, а ми йдемо до нормального світу. Це по-перше. По-друге, держави тоді існували не в сучасному розумінні. По-перше, держави створювались, кордони розносились. Це, знову ж таки, все дало підстави про війни. Але держава тоді не мала монополію на владу. Я не згадував про католицьку лігу, але католицька ліга – це об'єднання європейських монархів, які теж впливали на хід війни. От держава не мала тієї чіткої структуризації, армій державних ще не було. Перша армія сформована за принципом національної мобілізації – це якраз шведи Густава Адольфа. Але це була поки що новинка. І як бачимо, армійська державна військова машина виграла у приватної військової машини, яку створив Валенштайн. І потім Валенштайн не дожив 14 років до завершення 30-річної війни, але 30-річна війна закінчилась тим, що сторонам вже було нічим воювати. Вони вичерпали всі ресурси, вони пограбували все, що можна було пограбувати, і вбили все, що можна було вбити. Центральна, Північна Європа лежала в пустошах просто. Так продовжуватись не могло, вони вимушені були домовитись. Закінчилось це, власне, нічим, бойовою нічиєю. Ніхто не перебував.
переміг у цій війні. Тобто, якби приватна армія Валенштайна, він продовжував умовно жити і продовжувала б вона існувати, вона б з'їла саму себе. Тоді певний час приватна військова компанія існувати могла. Сьогодні вона не може існувати. Вона може вискочити, ну, як відома, відомі гниди з ПВК «Вагнер». От. Але ці гниди – одноденки. Вони виникли в Сирії, де їм віддали на розграбування місцеві ресурси, нафту. І певний час от на цій інерції, на цих ресурсах вони могли протриматись в Україні. І ця історія привела їх до краху, тому що, ще раз повторю, приватна армія в сучасному світі існувати не може. Їй ні на чому існувати, у неї нема ресурсів, тому що є держава із своєю армією, тому що війна поза нормою, тому що держава це державна влада, це в тому числі право на насильство, яке має держава, але не має будь-яка приватна особа. І така дурня, як ПВК Вагнера, могла виникнути тільки в ідіотській країні, якою є Росія, яка не знає історії, не вчить її, перекручує, збочує і, головне, не робить з історії висновків. Ніколи. Тому ця країна приречена на знищення. Чого ми їм і бажаємо. Слава Україні!